Всім вітання. Сьогодні я покажу вам, як проходить санація ротової порожнини. У нас доволі цікавий пацієнт. Це кішечка 12 років. Кішечка має набір захворювань, котрі додають анестезіологічних ризиків. Є цукровий діабет, є ниркова недостатність, є проблеми з печінкою, а саме кісти, називається кістозна гіперплазія печінки. Відповідно, і ще в кішечки з'явилася екструзія зуба, тобто зуб виламався з лунки. І нам потрібно його видалити, тому що є сльозотеча, є запалення носового дзеркала. Зараз ми будемо проводити операцію. Там, на жаль, не тільки одне ікло, там і інші премоляри всі уражені, скоріше за все там резорбція зубів. І нам придеться видалити взагалі всі зуби. Зараз я вам покажу, як проходить сама санація, як ми вводимо в анестезію тварину і як ми з нею працюємо. Так, ми підключили вже кішечку до штучної вентиляції легень. Зараз анестезіолог підключає її до кардіомонітора для того, щоб вивести інформацію про її серденько. Відповідно, підключить до пульсоксиметра, котрий буде показувати нам, скільки кисню в її крові. І так, ми вкриваємо обов'язково, тому що тварина досить швидко втрачає тепло. Ми бачимо, що ЧСС нормально. Зараз підключаємо до неї датчик пульсоксиметра і починаємо проводити оперативне втручання. І так, ми маємо вже, як я сказав, пацієнт, який підготовлений до того, щоб ми могли з ним працювати. Зараз ми будемо проводити видалення 104-го ікла. Для того, щоб нам видалити 104 ікло, бачимо, що воно вже зламане. Відповідно, навколо ікла є запалення. Ось тут є вже отвір. Ми бачимо, що кішечці зараз боляче, звісно, тому що не знеболено. Зараз ми знеболимо ікло і зможемо його спокійно видалити. На жаль, тут уже ураження ротової порожнини, саме верхньої щелепи, досить серйозне. І тут теж у нас є проблема. Бачите? Я ледь-ледь доторкаюся до кішки, а вже вона дергає щелепу і їй болить. Після того, як ми ввели знеболення, ми бачимо, що тварина вже ніяк не реагує. Але ось тут ось така от дірка. Ось. Можете бачити, тут півзонда, тут сантиметрова дирочка. Відповідно, зараз ми зробимо дентальний знімок. Подивимося, що там робиться. Тут ми бачимо велику зону руйнування. Запалена кістка, тут буде велика ділянка видалення мертвих тканин. Ось для чого важливо робити знімки, щоб розуміти, наскільки все серйозно і наскільки є там велика проблема. Те саме ми будемо зараз робити з нижньою щелепою. Тут є одна невеличка складність. Мені потрібно досить обережно розпатором від'єднати
слизову ясна від кістки. А кістка досить сильно зруйнована просто. І в ітогі я просто відламую кістку, тому що нормально зробити це досить складно. Тут все просто в хлам ще зруйновано. Пацієнтам з цукровим діабетом потрібно постійно заміряти рівень цукру під час оперативного втручання, тому що він може бути або досить високим, або досить низьким. І так, ми бачимо, що я вже зробив достатньо, ми натягнули лоску. На жаль, тут ця шкіра, все запалено. Відповідно, ми ось цю всю частину лунки глибоко ми вичистили. Підчистили всі края. Зараз робимо фінальне полірування країв. Ми зробили так лоску, щоб не було натягу. Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що наша задача зробити так, щоб ми могли стягнути края рани і зшитися, щоб не було зайвого натягу тканини, інакше просто шви полізуть. Нам треба їх анатомічно скласти одне до одного і зшитися, ніби тут і нічого не було. Щойно ми закінчили, ми видалили ікло. Ось таке гарненьке іклко, воно повністю зруйноване було. Відповідно, вигнив майже такий самий шмат кістки. Зараз післяопераційна рана виглядає ось так. Зашита з маленькими дрібнесенькими нитками, всередину закладений клапан. І тепер ми переходимо до нижньої щелепи, на якій теж є маленька проблемка. І зараз це все будемо видаляти. Так, ми ось закінчили вже роботу. Кішечка вже сама дихає, ми буквально тільки 5 хвилин назад закінчила. Зараз будемо виводити її до кінця з анестезії. Так, трішки виглядає вона не досить привітно, мокра, але це все поправимо. І далі тваринка переводиться в стаціонар, підключається на знеболююче, кладеться на грілочку і далі виходить з анестезії. І на неї чеклують наші лікарі. День йшов нормально, але закінчився такою не досить гарною новиною для власників від мене. Сподівалися, що я, можливо, щось нове скажу, але коли песик зайшов, я відразу побачив ті новоутворення на шкірі, і в мене перше, що в голові таке вистрілило, мастоцистома. Ну і вже є метастазування в легенях, і якби нічого нового я не сказав, на жаль. Тому я завжди рекомендую одну просту річ. Якщо є у дорослої тварини, та в будь-якої, навіть молодої тварини, є якесь новоутворення на шкірі, яке виглядає підозріло, краще його вирізати, зробити гістологію або зробити цитологію спочатку, а потім, якщо там немає нічого страшного, можна спостерігати, але відповідно краще вирізати і зробити гістологію, щоб 100 разів впевнити, що там немає нічого страшного. Тому